Жерсть у прямому сенсі цього слова на столичному проспекті Перемоги. Серед білого дня з даху багатоповерхівки вітром зірвало величезний лист металу, який, кажуть очевидці, спершу літав, мов повітряний змій, а потім раптово приземлився на тротуар, де прогулювалось чимало людей. Без постраждалих не обійшлося, до лікарні потрапила літня жінка. Наші репортери побували на місці події, дізнались чимало подробиць. У Києві на проспекті Перемоги ЧП. Біля торгового центру, як завжди, було повно людей. Адже поруч підземка та метро. У якийсь момент люди почули дивний звук. Коли зрозуміли, що відбувається, почали тікати хто куди. З будинку зірвало величезний лист металу. Ми стояли, компанії вийшли з ресторану, стояли, курили тут. В один момент слышимо звон листа. О, от такий от. Звон листа железного. Поднимаем глаза, и вот это вот 15-метровые три секции, как вы видите, отлетают и накрывают полностью. Но... Металеві листи, за словами очевидців, за лічені секунди впали на сходи, які ведуть до підземного переходу. Більшість людей змогли швидко зреагувати та відбігти. Та не всі. Постраждала жінка 70 років. Металева громадина впала прямісінько їй на голову. Вона просто йшла, подіймалася по пішохідному переходу. З дівчиною, скоріше, ну, розсікло голову. Очевидці викликали лікарів. Поки карета швидкої їхала, кияни допомогли постраждалі підвестися та на швидку зупинили кров. Згодом жінку госпіталізували. Місцеві жителі припускають, листи зірвало вітром, бо вони закріплені слабо. Листи закріплені на 3-сантиметрових шурупах. І, не знаю, жидкі з гвозді, 2-сантиметровий скотч. Вітер як би сильний, да, але звичайний для весни. Втім, такий весняний вітер наробив біди не тільки на проспекті Перемоги, а й на вулиці Новоконстантинівській. Стоянка, припаркована машина ДЕО, заднє скло розбите повністю, погнутий дах, а зверху розтрощений стовбур дерева. Таку картину побачив власник автівки. Через вітряну погоду дерево, яке і так було суховате, не витримало і завалилось на машину. У цей момент у салоні нікого не було, тож ніхто не постраждав. Хазяїн ДЕО викликав поліцію і сподівається, що отримає компенсацію для ремонту якнайшвидше. Тим часом у Державній службі України з надзвичайних ситуацій попереджають. Пориви вітру до 20 метрів за секунду утримаються у Києві та області як мінімум протягом доби. Тож закликають бути більш обачними та триматися подалі від великих дерев, рекламних бікбордів та ліній електропередач.